сьогодні було два різних тайми. Перший тайм, я рахую, ми програли по... Нам не вдалося, як потрібно налаштуватись, і ми програли много боротьби, много підборів, і допустили багато помилок в своїй штрафної. Хоча і десь були моменти у воріт суперника, але не змогли забити. Другий тайм був абсолютно іншим. Я задоволен діями хлопців. Була самовіддача. Ми создали багато моментів у ворот суперника, але нам не вдалося їх реалізувати. От. І плюс цей пенальті, і при рахунку 2-0 вже було складно щось поміняти. Але я задоволений тим, що хлопці до кінця бились на футбольному полі, до кінця питались бігти, витримали темп і йшли в атаку до кінця. Бо тим я задоволений. Але хочу поздоровити. Хочу привітати команду суперників з заслуженою перемогою. Ну, я рахую, що нам сьогодні не вистачило наших лідерів, які випали перед цією грою. Плюс, на мою думку, нам ще потрібно підсилювати лінію атаки. Бо для того, щоб вигравати матчі, повинні досвідчені футболісти, які можуть вирішувати моменти. А в нашій команді багато молоді, які будуть ще прогресувати, але результат команді потрібен зараз. А так, саме головне те, що мені подобається, я бачу бажання хлопців, як вони тренуються, і тому я впевнений, що перспектива в цій команді є. Я рахую, що ми розмовляли на цю тему, я казав хлопцям, що це буде абсолютно інша гра. Дніпро-1 здорово грає домашні матчі, і плюс після той поразки було зрозуміло, що футболісти Дніпра-1 приложать максимум усилий для того, щоб здобути перемогу. І я на це налаштовував і готував команду, але все ж таки так і не вдалося мені достучатись до хлопців, і все-таки я рахую, що перший тайм ми дійсно програли. Програли много боротьби, много підборів, і я думаю, що це був іменно настрій наш на гру. Я не хочу сказати, що я кричав, але розмова була у нас чоловіча, але я попитався підбадьорити хлопців, указав їм на їх помилки. От. І я вважаю, що в принципі розмова в нас удалась, тому що другий тайм був абсолютно іншим. Ми достойно грали, ми создали багато моментів, і при счеті 1-0, якщо б один із цих моментів ми забили, то ну, незвісно, який би був остаточний рахунок матчу. Але ми можемо це прийняти, мусимо це прийняти, зробити виводи і рухатися далі.